Це інформаційний вечір на п'ятому каналі. В студії працює Ярина Матвіїв. І ми продовжуємо аналізувати роботу парламенту. Найбільш таке дискусійне питання – це зняття депутатської недоторканності. Що може бути після цього? Будемо аналізувати з нашим гостем Ігор Вдовичин, політолог. Пане Ігоре, вітаю вас. Хочу в синхроні до того, що Верховна Рада вже скасувала депутатську недоторканність, Разумков дуже швидко це підписав, процитувати слова президента Зеленського, який заявив, що вже восени цього року почнуться судові процеси над корупціонерами режиму Порошенка. І, власне, він прогнозує аукціон кримінальних справ. Давайте розберемося, про що мова. Чи це починаються такі собі політичні репресії, і для цього була знята ця недоторканність? Я би почав з такого трошки філософсько-лірічного відступу. Ми всі знаємо, не можна ніколи насміхатися, іронізувати, кого є якісь проблеми. Але ми були надто самовпевнені, іронізуючи з Росії. От Росія така авторитарна, Україна така демократична країна. З того, як розвиваються події, виглядає, що ми, якщо не догнали Росію, то скоро доженемо, а в перспективі і її перевершимо. Перше, почнемо тож питання, яке ви вже заторкали – зняття депутатської недоторканності. Очевидно, це абсолютно популістське рішення, яке теж наслідком має обмеження прав і свобод не тільки депутатів, і не скільки депутатів, скільки звичайних громадян. Тому що народні депутати – це представники українського народу, виборців. 40 мільйонів, плюс-мінус, скільки нас на даний час є. Тобто громадяни, наполягаючи на обмеженні прав і свобод, народних депутатів обмежили свої права і свободи. По суті, нічого тепер не буде заважати. Очевидно, є певна процедура, ще рішення Конституційного суду, але це все питання часу. Буде знято цю недепутатську недоторканність. І ми побачимо реальні репресії. І вони спрямовані не тільки проти опозиції, але й своєї фракції, для того, щоб підтримати там жорстку дисципліну, щоб люди голосували чи вночі, чи зраненька за будь-який закон, який їм принесуть, навіть його не читаючи. Чи справді переживаємо зараз кризу парламентаризму і згортання демократичних процесів в Україні з того, що бачимо? Ми переживаємо кризу демократичної держави, правової держави, при всіх її недоліках, все ж таки вона була більш демократична, більш правова, ніж наша сусідня Росія чи Білорусь. Так скоро ми 99%, якщо будемо такими темпами рухатися, ми дійдемо до статусу набагато авторитарнішої держави, ніж наші сусіди. Про що свідчать нам такі сигнали, як бажання Зеленського підпорядкувати собі Національну гвардію, силові відомства і НАБУ? Ну, також суди ми вже знаємо сьогодні. Бачите, ви чітко називаєте, як ми кажемо, маркери, які свідчать встановлення авторитарного режиму. Крім того, вже йдуть розмови, що, утрируючи слова пана президента, що вони пожартували про один термін. Вже йде мова про те, що це теж навряд чи буде один лише термін. Тобто, коли встановлено контроль над парламентом, судовою гілкою влади, над правоохоронними органами, нічого не буде заважати тримати владу, скільки дозволить фізичне здоров'я, так як це ми бачимо в тій же Росії і Білорусі. Добре, подивимося сюжет про роботу нашого парламенту і продовжимо нашу розмову. Прошу. У новій Верховній Раді України Львівщину представляють 29 депутатів. Семеро від «Голосу», шестеро від «Європейської солідарності», чотири самовисуванці, двоє від «Батьківщини», по одному від «Самопомочі» та «Опозиційної платформи за життя» і вісім від «Слуги народу». Партія президента, як відомо, отримала монобільшість у парламенті і тепер разом із Володимиром Зеленським може вершити наші долі. І їм фіолетово, чи підтримує їх ще хтось у Верховній Раді. Вони вже очолять 20 із 23 парламентських комітетів, формують уряд та президію Ради. По суті, опозиція, вона буде грати роль статистів. І це з одного боку, не можу сказати, зле чи це, чи добре. Так? Тобто це є крок до диктатури, це є напрямок диктатури з одного боку. З іншого боку, повнота влади, повнота відповідальності. Вже ніхто не може сказати, що хтось заважав. Тобто тут є своя специфіка цього поточного моменту, і ми просто зараз побачимо, як воно буде рухатися далі. Тому що, виклики надзвичайно серйозні.
Віддавши владу масам, серед яких чверть навіть не мають вищої освіти, ми отримали величезні ризики, бо невідомо, як керуватимуть цим колективним розумом, оскільки людей, здатних на усвідомлену політичну діяльність, у новому парламенті багато не нарахуєш. Більшість, отримавши мандат, тепер тільки почнуть вчитися тому, що з ним робити. Цим прагнуть скористатися проросійські сили, які хочуть повернути країну в руський мір. І чи зможе з цим собі дати раду монобільшість, чи потуратиме цьому, наразі загадка. Поки що вона в ейфорії від отриманої влади. Та щоб не вийшло, що чоботи нові, а підошви голі. Очевидно, є, буде вона узурпація. Звичайно, що буде все це помаленько правильно супроводжувати. Ну, розумно. Тобто люди, ті, що сьогодні прийшли, і вони правильно обхитрили цих людей, дали їм надію, віру, гарну казку подарували їм от, про ось ці, те, що має відбуватися в країні, чого точно не буде в країні. Бо так само і от радянська влада подарувала в 19-му, в 20-му році, а потім, ну, дала ще, потішила людей трошки новою економічною політикою, а потім вона дала їй колективізацію, голодомор, розстрільне відродження. Обурення свідомого суспільства викликала кандидатура Нестора Шуфрича на голову Комітету свободи слова. Тривожить і наміри влади ледь не переписати Конституцію, чим насамперед наразі тішаться реваншисти. Представник президента у парламенті Руслан Стефанчук повідомив, що вже підготували 465 законодавчих актів і змін до законів, у тому числі до Конституції. Ось такі електроніки прийшли до парламенту. А про російсько-українську війну та про євроінтеграцію курс до НАТО воліють наразі замовчувати. Жарти закінчилися. Ми дійшли до межі. Ми реально на межі. Люди мають це розуміти. Питання втрати незалежності державності надзвичайно актуальне зараз. І ні в якому разі не можна себе там задурювати, а ні, а може от вони зроблять щось добре. Немає значення, що вони хочуть зробити. Має значення, що хоче Путін. Путін хоче знищити Україну. І оце є надзвичайно важлива річ, яка пробується упустити ними. Вони хочуть показати себе, що вони про щось з Путіним домовляться. Це неможливо. Дякувати Богу, що за 28 років незалежності у нас уже з'явилися потужні державники, які не повинні допустити розвалу України, незважаючи на те, що їх до парламенту прийшло небагато. Бо на правильний шлях країну в критичний момент завжди скеровувала мудра меншість. А слухняні виконавці ніколи не були творцями. Пане Ігоре, переглянули ми відеосюжет. Давайте так, в нас парламентсько-президентська форма держави. І ми бачимо, що відбувається якесь абсолютно скорочення функцій парламенту, і президент перебирає на себе повноту влади, судячи з останніх його заяв і бажань підпорядкувати собі НАБУ, суд, Національну гвардію. Тепер ще є ідея скоротити кількість народних депутатів також. Для чого скорочувати кількість народних депутатів? Давайте з'ясуємо, для чого це робиться. Ми теж, вертаючи до нашої сітки Росії, організували, що їхня Державна Дума працює за принципом скаженого принтеру. Тепер наша Верховна Рада теж перейшла на цей принцип. Голосується за закони причинно-наслідкових зв'язків, щодо яких практично ніхто не розуміє. Ну, почнемо з того, що ви заторкнули. Скорочення чисельності депутатів Верховної Ради. Чинні депутати не дуже бунтували. Сказали, що на цей період їхньої каденції вони будуть ще всі при своїх посадах. Але, очевидно, це теж стимулюючий чинник для них бути чемними, тому що наступний раз не включать вас в цей список. І ми так, ще простий приклад. Лютий 2014 року. Чисельність 450 депутатів формалізовано. І все ж таки в той кризовий час вдалося зібрати приблизно 230 депутатів, коли зник президент, прем'єр-міністр, голова Верховної Ради, голова Нацбанку, перший віце-прем'єр, всі керівники силових структур держави фактично немає. Але тими чи іншими чинами зібрали Верховну Раду. І навіть звернемося до нашого Нестора Івановича Шуфрича, якого ми любимо часто критикувати. Але, незважаючи на все, він в цей момент прийшов, знаючи відношення до нього людей, і навіть був трохи, отримав штурханців, але прийшов, забезпечив цей кворум. Серед цих депутатів, якщо виникла кризова ситуація, я не знаю, дай Бог, що знайшлося сотня, яка би прийшла і зайняла чітку громадянську позицію. Це дуже цікаво, що ви сказали. Тобто, в 2014 році, завдяки цій великій кількості народних депутатів, по суті, вдалося врятувати долю держави. Коли Янукович втік, коли парламент був єдиний орган. Легітимний орган. Тобто, скорочення кількості народних депутатів – це ще й ризик, таке собі обезголовлення держави в частині парламентського. Враховуючи, що чинне керівництво
досить так, ну, не має чіткої державницької позиції. Тобто, воно нічого не має проти держави України, але щоб воно за неї клало своє життя, в цьому ніколи не можна було запідозрити ні чинного президента, ні чинного голови Верховної Ради і багатьох представників їхньої команди. Ми бачили відеосюжеті новообраних народних депутатів, вони там всі як під копірку в таких дорогих гарних костюмах, так, краватках, сорочках. Але давайте глибше, чи є за ними індивідууми, чи є за ними самостійні політики, які розуміють процеси державотворення, які розуміють вагу того, що вони є народними депутатами, які розуміють взагалі, що таке парламентаризм. Чи це такі кнопкодави, чого в нас ще раніше навіть не було в країні? Знаєте, основна проблема навіть зелене покоління. Не чинному президенті, не чинній Верховній Раді, не в партії «Слуга народу», а в українському суспільстві. От проголосували за зняття недоторканності. Частина депутатів все ж таки утрималася, хтось, може, був і проти. Небагато, це не визначально. І якщо взяти знайти джерело інформації Фейсбук, проти них відразу почалася кампанія. Це вже ні на що не впливало. Вже маєте конституційну більшість, маєте конституційне рішення. Тобто, суспільство навіть не усвідомлює всіх небезпек, які події, які зараз відбуваються. От про це йде мова. Що ви говорите, немає суспільного запиту на активну громадянську позицію. А значна частина депутатів цієї фракції «Слуга народу» обралась тільки завдяки тому, що вони йшли від цієї політичної сили, якої теж, по суті, немає. Вона теж є віртуальна, бо вона не мала ні своїх реальних штабів, ні членства, ні організаційної структури. Тільки на якомусь такому суто дуже вишуканому технологічному продукті чинний президент і його політична сила прийшли до влади. Це є все віртуальне, але наслідки можуть бути абсолютно невіртуальні. Немає в суспільстві критичного погляду на політичні процеси. Власне, чому суспільство не реагує взагалі ніяк на те, що зараз відбувається? Мені важко навіть уявити, якби це відбувалося в часи правління попередньої влади, всі би кричали про зраду, на всіх каналах би говорили, що в Україні руйнується конституційний лад. А зараз такий відпусковий ще період. Українці вже втомлені політикою, поїхали відпустки. І тут ми бачимо, що єдина партія, яка має монобільшість в парламенті, дуже швидко, навіть вночі, приймає карколомні рішення, приймає пакетами закони, ніхто їх не бачить. Тобто вони навіть не встигають оговтатися, опозиційні депутати, від прийняття одних рішень, як вже на наступний день знову пачка йдуть наступні. І в нас справді відбуваються дивні речі, так? Те, що президент хоче собі підпорядкувати НАБУ і Національну гвардію, і суди. Ну, це взагалі узурпація влади в руках, ну, в одних руках. Це, ну, як авторитаризм починається. Так. А українці мовчать зараз. Вони взагалі розуміють, що відбувається в країні. Ну, ще раз, я вже це теж, здається, озвучив сьогодні, ще раз, абсолютно не розуміють. Продемонстровано за останні, так скажімо, рік чи два, ці технології інформаційно використовуються, що можна суспільством керувати, навіть не застосовуючи жорсткі репресії, як це було за товариша Сталіна в 30-ті роки. Можна його теж знівелювати, зняти його активну громадянську позицію через інформаційний тиск, через маніпулювання. Фактично, в українському суспільстві, сподіваюся, на короткий період, але зруйнований основний базовий інстинкт, інстинкт самозбереження. Тобто, за що суспільство тепер голосує, підтримує, які політичні сили ставлять ліквідацію суверенної, незалежної України. Справа не в тому, що наш якийсь патріотичний чи непатріотичний. Яка би не була держава, вона гарантує дотримання певних стандартів життя, певних стандартів поведінки. Навіть з усіма недоліками українська держава сучасна забезпечила вищий життєвий рівень не всіх нашу попередню історію, як ми би це не говорили, і більші права і свободи, ні всі нашу попередню історію. І ми втратили пильність, відчуття ризику втратити державу. От, напевне, ви гарне ключове слово. Втратили пильність, відчуття небезпеки. І взагалом вся людська історія тяжка, складна, кривава. Чомусь люди забули, що в нас є приблизно 6 тисяч років людської цивілізації, про які маємо такі ж, які надійні джерела. І той рівень життя, прав і свобод, в яких ми зараз живемо, це фактично результат подій після Другої світової війни. Люди занадто привикли
До комфорту. На сході України не привикли, там відчувають війну, наші хлопці не привикли, герої, які гинуть за Україну, нас триває війна. І давайте нагадаємо тоді нашим глядачам нашу таку коротку, на жаль, історичну пам'ять, що було в час Майдану, в час Революції Гідності, коли в нас відбувся такий злам свідомості, і ми говорили, що ми ніколи більше не допустимо до влади регіоналів, ніколи більше не повторимо того, що сталося, бо на Майдані пролилася кров за людську гідність. Зараз ніби це все ми забули, тому що маємо факт. Колишня депутатка Верховної Ради Тетяна Чорновол заявила, що Державне бюро розслідувань відмовляється відкривати кримінальні провадження проти Андрія Портнова, колишнього заступника голови адміністрації Януковича. Беркутівців, які розстрілювали майданівці, зараз відпускають під домашній арешт по закону Савченко. Відбувається реванш цього зла, яке зараз іншу форму набуло? Ну, події розвиваються швидко. Я думаю, ми побачимо, що ці пазли складуться в картину в ближчий час. Але все-таки ми тут іронізували кілька днів заяви, ну там Фейсбук інформація прийшла, що Олена Погуцька, представник «Слуги народу», писала, що на грудень намічається путч під керівництвом Порошенка. Всі з цього так посміялися. І до кінця, напевне, не усвідомлювали, що це не просто так, напевне, було написано. Тому що до 1 грудня пан президент поставив завдання прийняти закон про приватизацію землі. Це надзвичайно тяжке, дратівливе питання. Угу. Враховуючи українські реалії, швидше всього приватизація землі буде здійснена так, як здійснила приватизація промислових підприємств в 90-х роках. Тобто значна частина людей тратять свої паї. Очевидно, будуть люди незадоволені. І от вже готується, що це організований колишньою владою путч. Теж в цьому руслі призначення, напевне, керівника Львівського управління поліції, колишнього Беркутівця. І, тобто, ми ще раз кажемо, це ми можемо сказати, що це наші робочі гіпотези. Але за який час ми побачимо, чи наші підозри слушні, чи не слушні. У політиці є відомий принцип, що тут краще застерегтися, ніж бути надто оптимістичним. Бо людська природа така, що влада завжди прагне, будь-яка влада, до узурпації влади. Тому був розроблений відомий конституційний принцип поділу влади. На три гілки. На три гілки. Одну підпиляли. І стримання, і механізм стримання противаг. Зараз він реально не існує. Давайте тоді ще розтлумачимо глядачам ризики мораторію, зняття мораторію на продаж землі, бо українці не цілком розуміють, що їх чекає після цього. В чому тут небезпека? Сама по собі ідея абсолютно слушна і правильна, і очевидно, що це один з недоліків попередньої команди, що вони цього не зробили. Тому що вони би це зробили, я думаю, вони б зробили це більш правовому порядку і більш демократично, ніж зробить чинна влада. Тому що, якщо б робила попередня влада, була потужна опозиція, очевидно, недоліки би висвітлювалися, критикувалися би і усувалися. Тут ми бачимо, закон буде прийнятий, президент підписує, який би він не був навіть не помилковий. Є ризик, що українці можуть втратити свої землі? Так, ні? Я думаю, 99%. Навіть так. Дякую, пане Ігоре, за участь в нашій програмі. Ігор Вдовичний, політолог із нашої студії. Це «Інформаційний вечір» на 5-му каналі. В студії працює Ярина Матвіїв.